Вітаю вас, шановні друзі. Ми розпочинаємо нашу передачу «Київ Лайф». Мене звати Сергій Дойко. Власне, радий вас усіх бачити. Сьогодні в нас насичене і, повірте мені на слово, дуже важливе, актуальне і глибоке інформаційне меню. Одразу просто окреслю. В першій нашій програмі будемо говорити про медицину. Будемо говорити про роботу Міністерства охорони здоров'я і все, що пов'язано з медичною сферою, з медичною реформою. Далі в нас будуть в гостях два народних депутати. Ви знаєте, що працює Верховна Рада під куполом у пленарному режимі. Дуже багато таких цікавих питань депутати запланували, принаймні, обговорити. Не все, звичайно, вдається, тож з депутатами ми, власне, про роботу парламенту будемо говорити далі. Після них будуть два політтехнологи. Ми будемо обговорювати 2019 рік. Ви прекрасно знаєте, що це вперше в історії України, коли вибори і президента, і Верховної Ради України відбуваються в один рік. Специфіка, ну, не мені вам розповідати, а вони, якраз політтехнологи, наші гості, нам тут з вами і розкажуть, яка особливість цього року і на що нам з вами, як виборцям, в першу чергу, звертати увагу. І далі вже близько пів на одинадцяту ми будемо говорити з релігієзнавцем. Ну, тема Томосу, тема Православної Церкви України, тема реакції Російської Православної Церкви. Все це продовжує бути актуальним. Десь ще й під політичним кутом зору ми подивимося на Томос. Ну, наприклад, чи дає, власне, цей Томос деяким, да, майбутнім, я так скажу, вже точно, да, кандидатам у президенти, ну, якісь, я не знаю, там, політичні бонуси. І про це так само будемо говорити. В нас тут максимально свобода, і ми будемо використовувати з вами разом цей момент. З вами разом, тому я одразу нагадую, що це прямий ефір, по-іншому в нас не буває і точно не буде, повірте, знову ж таки, мені на слово, 223-09-71. Це телефон прямого ефіру, будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Я вітаю першого гостя нашого сьогоднішнього інформаційного вечора. Це Михайло Радуцький, радник Київського міського голови з питань медицини і власник приватної медичної клініки. Михайло Борисович, доброго вечора, дякую, що завітали. Добре. Перед тим, як, ну, ми чекаємо, звичайно, на дзвіночки, на запитання, на точки зору, на, я не знаю, на скарги, на вдоволення, на невдоволення, все як і має бути, я давайте одразу стартуну, знаєте, з чого? Я бачив ваше включення в одному з телеканалів, якраз тема навколо Інституту серця, навколо пана Тодурова була вкрай актуальною. От як ви, як власник приватної клініки, і там Інститут серця, а пан Тодуров його створив і успішно розвивав і розвиває, от як ви взагалі реагуєте на те, що це за активісти? Яка роль цих активістів, які можуть просто отак от прийти, да, і сказати, а нам оце і не подобається, нам той не подобається. Це як сприймати? Прошу, будь ласка. Я вже неодноразово висловлював свою думку, і в цьому випадку вона на 100% спопала з думкою мера міста Києва. Угу. Я, перше, я не можу називати активістами людей, які в порушення законодавства України зайшли на територію не просто якоїсь організації, так, вони зайшли на територію, де знаходяться хворі люди, де люди знаходяться в реанімаційних відділеннях, в операційних, і вони хотіли там сказати щось проти Тодорова, угу, прошу. Тодоров нормальна людина, він їздить додому, він, але на території, де знаходяться хворі, то як цих людей можна назвати активістами? Це не активісти. Я б таких людей не називав активістами. Це перше. Друге, все в Україні, ну, я не знаю, хто для чого виходив на Майдан і хто за що виходив, угу, на Майдан. Я був на Майдані за те, що мені обіцяли і ми виборювали, що Україна буде жити за законом. Так. Крапка. Так. А не в одному законі України нема того, що хтось комусь подобається чи не подобається, то його можна прийти, скинути, там активісти можуть зайти і сказати, як ми хочемо. Питання, чий Крим, ну, воно взагалі, ви знаєте, воно навіть по-дитячому. Добре, як ви вважаєте, оцей повторний конкурс, оце голосування переважною більшістю за пана Тодурова, скажіть, воно поставило певну крапку в цьому питанні вже? Я вважаю так, бо ми з мером там знаходились самого ранку, угу, і знаходились не, як там хтось казав, що мер поїхав підтримувати Тодурова. Ну, не так підтримував. Писали, так, ви мер писали. Мер Тодурова писали. Не підтримував. Мер підтримував, що на території міста Києва, за яке він відповідальний, угу, має все бути за законом. І він приїхав туди своєю присутністю прогарантувати, що вибори відбудуться, що там не буде ніякого тиску і ніякого впливу. І те, що ми бачили, там було не тиску, не впливу. За законом України, якщо людина обрана на голосування, то вона за законом є керівником цієї установи. Крапка. І тут можна казати, гарний Тодоров, негарний. Це мають казати в суді,
чи мають казати правоохоронні органи, а ми з вами, чи активісти, не мають цього вирішувати. Це ви праві. 223-09-71, я нагадую, і закликаю наших глядачів долучатися до нашої бесіди. Є про що поговорити, ви вже відчули. Приватна клініка, працюють лікарі, приходять люди хворі, з різними хворобами, в різному стані. Це нерви, це і так нерви. А тут іще такі ситуації. Скажіть, будь ласка, ви як людина, яка курує і рулить, я б так би сказав би, такою махіною, так, як приватна клініка. Ну що поганого, якщо б в лікарів була би певна недоторканність? Ви бачите, як наші народні депутати хочуть себе її скидати, правда? Відчуваю, да, що це дуже-дуже допомагає. Депутати, я розумію, політична діяльність, да, іде людина на зустріч з виборцями, це ясно. А лікар, він по життю, в роботі. Перше, дивіться, тут дуже глибока проблема, і слово недоторканність я взагалі його не люблю. Ну, захищеність, якщо хочете. О, а от право лікаря на захист має бути і має бути на законному рівні. На законному рівні, на законному рівні, бо лікар – це людина, яка знаходиться на останньому сантиметрі біля життя людини. Є життя в людини чи нема? То захист лікаря має бути, і це ми зараз кажемо не тільки про фізичний захист, бо там, бо зараз там лунає, я чув це від пані Сосоєнка, що треба дозволити лікарям мати зброю. Може і так, але це не головне. У нас є найгірше, ми єдина країна серед цивільних країн, цивілізованих країн в світі на сьогоднішній день, де нема закону про обов'язкове страхування відповідальності лікаря. І я вам скажу, це не тільки захист лікаря, це ще й захист пацієнта, бо якщо лікар не захищений, його відповідальність не застрахована, то коли, не дай Боже, щось відбудеться, між хворим і лікарем нема посередині нікого. Є лікар зі своєю зарплатнею в 4 тисячі гривень. Чи ми ще про зарплати далі з вами будемо говорити, звичайно. Да, ми знаємо, да. Так. І є хворий, який... Дійсно, медицина – це найточніша наука після богослів'я. Я не спец в цих організаційних моментах, але я точно знаю, що якщо посередника немає, то вага лікаря і його роботи іще збільшується в рази, на порядки збільшується. Так, але в цьому випадку, якщо нема посередника, якщо нема страхувальника, то незахищений залишається і лікар, і пацієнт. Теж логічно. А ви знаєте, сьогодні він лікар, завтра він пацієнт, то будемо так казати, незахищене населення України. Громадяни України, вони не захищені. Ніде в світі лікар не може доторкнутися до хворого, якщо він не застрахований від помилки, якщо він не застрахована його відповідальність. А в нас навіть про це і не каже ніхто. Я нашим шановним глядачам знову ж таки нагадаю, Михайло Радуцький є нашим гостем, будь ласка, телефонуйте. Я розумію прекрасно, що ми тут з паном Михайлом не в костюмах клоунів, але тим не менше, теми, які ми обговорюємо, погодьтесь, дійсно. Сьогодні він лікар, завтра він пацієнт, сьогодні ти здоровий, завтра ти хворий, і ми йдемо до лікаря. Тому я так от, знаєте, місточок такий кидаю. Так. Михайло Борисович, ви в соціальних мережах взагалі самі присутні, часто? Так. А що пишете в основному? Я пишу або коментую якісь інші вислови чи пости, або сам пишу, але найчастіше я пишу якраз про проблеми, які є в охороні. Ви вловили, чому я згадав про соціальні мережі? Зараз ми продовжимо. У нас є глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір, Юрій Степанович. Київ. Два коротенько. Пане Михайло, я теж особисто, як і ви, за законність, за порядок, за порядність і так далі. Але прокоментуйте, будь ласка, два моменти. Перше, як ви бачите момент, який бачила вся країна, коли якийсь бандюк, який сидить у відділенні серед у тій больниці, де дитяче відділення, він там ховається, його приходять, обливають зеленькою. А друге питання, як ви прокоментуєте пряму мову шановного лікаря, про якого йде мова головного? Про те, що якщо до нас попаде такий активіст, то він може з реанімації не вийти. Це коректно, нормально, це його рівень. Спасибі. А це про якого ви, Ігор Степанович, лікаря? Той лікар, про якого ми говоримо, сказав таку річ, щоб ви розуміли, що я оперував, каже, і маньяків, і оперував, каже, генеральних прокурорів. Тому для мене, як для лікаря, немає жодної різниці, кого оперувати. Я, каже, звик свою роботу робити якісно. Отак сказав той лікар, про якого ми говоримо. І це фактично його цитата, бо я дуже уважно дивився цю передачу. А щодо Зеленки, це цікаво. Цитату, щодо Зеленки стосується, вона, ви відповіли словами, які сказав пан Тодоров. Ну так, дивіться, я ж дивився цю передачу. Так. Горе тій країні, де лікарі будуть робити щось за політичною або за уподобальною доцільністю. Так. Лікар, навіть під час світової війни, Червоний Хрест, лікар, він був поза
ворогом, поза другом, поза всім. Він виконує, він має врятувати життя. А сказати цю, після того, як він його врятував, треба його посадити, цю людину, якщо він злочинець, чи розстріляти, якщо є такий закон про вищу міру. Але лікар не може займатися політикою і не може піднімати нічий прапор. Лікар має надати допомогу хворому. Це з часів Гіппократа так було. Михайло Борисович, я тут уточню, я просто не буду мати можливо такої можливості, такі уточнення зробити. Але цікаво ж, повірте мені на слово. Ну от приходить або привозять, ну я не знаю, там в різних формах це може відбуватися, пацієнта до лікаря. А лікар, наприклад, його не знає. Одна справа, що там далі, суди, не суди, може йому там вища міра світить, да, пожиттєве. Це одна справа. Уявіть ситуацію, лікар знає, що людина збалтувала, наприклад, там 15 чи 20 дівчат, да, педофіл він, да. От все одно, як оце перебороти? Дивіться. Це ж не те, що важко, це архіважко. Це архіважко, і тому лікар, це дуже відповідальна спеціальність, і тому лікар, він завжди поза прапором. Лікар не може не надати допомогу, бо як тільки він не надасть допомогу, навіть якщо це гвалтівник, якщо це педофіл, як ви кажете, хто завгодно, але ненадана допомога – це стаття в Кримінальному кодексі України. То виходить так, відповідальність у лікаря є, а достойної захищеності немає, так виходить? От, про це я і кажу. Так, правда? Лікар не може не надати допомогу, хто б це не був. Хто б це не був. Так, про соціальні мережі. Я частенько в передачах різних, да, обговорював ці поради. Михайло Борисович, ви скажіть, от це рівень міністра давати там поради? Мочіть, не мочіть манту? Сидіти на холодному, знаєте, не сидіти? Воно то, звичайно, можливо, і корисні поради, можливо, да, я не фахівець. Корисні. Але, ну, давайте я рівень це міністра робити, скажіть? Дивіться, рівень міністра, ну, по-перше, це не міністр, а виконуючий обов'язки. Ну, це перша, це перша фігура зараз в міністерстві. Так, перша. Але що я можу сказати? Я вважаю, що якщо ми дійсно будуємо нову систему охорони здоров'я, то основне завдання якраз міністерства в цивільних країнах, таких як Сполучені Штати, наприклад, так. Міністерство якраз і займається ідеологією. Угу. Тому я вважаю, що поради, які надає міністерство або в особі виконуючого обов'язки, або в особі її заступників, так. Якщо людина видає поради, і ці поради є ідеологічно, для охорони здоров'я це ж не тільки лікувати, це не доводити до лікування, це так, і профілактика. Профілактика, звичайно. І якщо поради людини вільний від роботи час, вона в соціальних сетях, за власним бажанням, на своїй сторінці, вона ж це робить не на сторінці уряду, на своїй сторінці дає якісь корисні поради, то я нічого в цьому поганого не бачу. Тут хочеться зрозуміти, це корисні поради. От чому ж я і звертаюсь до вас? Тому що я не знаю, я не мочив манту, і бачите, 46 років, да? То і ніби живуть, да? Вони корисні. Так. Що стосується манту, це краще до інфекціоніста, ага. Але... От, наприклад, коли пані Супрун сказала, що, шановні, ну хватить вже Савку, досить, не треба ці бахіли, це нонсенс, це смішно, вони ні від чого не захищають, так як саме, як маска, ні від чого не захищає. А в лікарнях ви пам'ятаєте, там, а ну піди купи бахіли, ми тебе не пустимо. Є таке, так, і було таке. І тільки після того посту у Фейсбуці я навіть своїх лікарів, вони перестали на мене гиркати, коли я казав ніяких бахіл і ніяких масок. Тут, а звичка спрацьовувала певний час, І вона спрацьовує по сьогоднішній день. І тут дійсно, тут знаєте, то, ну, як казати, ну, емблема медицини взагалі – це чаша з ядом, да, бо там змія, змія і чаша. Так. Бо воно може і лікувати, і вбити. І в медицині, ну, нема такої, знаєте, як, наприклад, в телебаченні чи там в математиці, ну, нема оцього 100% рівняння. Там воно може і так бути. 223-09-71, будь ласка, активно, шановні друзі, долучайтеся до нашої бесіди. Є в нас дзвіночок, прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Добре. Скажіть, будь ласка, протоколи до цього часу не затверджені. Лікарі користуються на свій, як кажуть, погляд. Так. Це погано. Лікарні район належать, майно лікарні належать районам. Головних лікарів призначають районні адміністрації, а гроші дає місто. Поясніть, будь ласка, як так може бути? Що це за реформа? Я перепрошую, ви хто, як вас звати і звідки ви телефонуєте, так, щоб нам просто розуміти. Алло. Ну, вже немає глядача. Шановні друзі, дуже...
Дуже вас попросив би представлятися і звіт... Іще раз? Так, з Києва нам глядач телефонував. Дякую дуже. Представляєтесь, звідки? Так нам буде просто комфортніше. Дякую. Що Михайло стосується Борисович, протоколу, повністю підтримую. Я неодноразово це і на ефірах, і в соціальних сетях. Я казав, що, шановні, не може бути міжнародних протоколів. Вони можуть бути тільки національні. Так, ми можемо взяти, наприклад, іспанські протоколи, чи німецькі, чи англійські. Але МОЗ не має права казати, що йдіть на сайт МОЗу, там є на англійській мові якийсь протокол. Шановні, ми в Україні. Тому є, любий протокол має бути українською мовою, державною мовою. Це перше. І не тому, що я не кажу, що погана англійська краще, ніж російська. Хвилиночку, в Україні є тільки одна мова – українська. Тому всі протоколи мають бути на українській мові. І по-перше. А по-друге, вони мають бути введені наказом Міністерства охорони здоров'я і юстовані Міністерством юстиції. Михайло, от тоді це протокол. Буду зразу підв'язувати певні теми і тези. І тут що краще, звичайна чи народна медицина? Я взагалі вважаю, що народна медицина це не до мене питання. Я противник народної медицини. Я не розумію, що це таке, тому я не є фахівцем народної медицини. Міністерство охорони здоров'я. За тиждень від грипу померли 8 осіб. Оце проблема. Оце проблема. Слухаємо глядача, прошу, будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Вопрос к пану Михайлу. Скажите, пожалуйста, вот сейчас это медичная реформа, да? И семейный доктор. Чем его обязанности, ну, то есть работа, отличается от участкового врача? Ну, вот, например, до реформы я человек, я на инвалидности по кардиологии и ревматологии, на учете в этих врачей. Так. Вот. И раньше, когда было, я просто думала, что вот мне нужно пойти, и доктор говорил, что придите там тогда-то, тогда-то. Сейчас же я должна пойти к семейному доктору, да, человек больной, взять направление к ревматологу, взять направление к кардиологу. И не тогда, когда я захочу, а мне там скажут, когда вот там вот что-то есть. Ну что это за реформа? Шановна, щиро дякуємо вам, що ви з нами. Зараз Михайло Борисович свою думку, звичайно, висловить. Прошу, будь ласка, пане Михайло. Заодно, по-перше, що стосується, що ніде в світі нема такого, що людина сама вважає, не маючи медичного фаху, сама обирає, до якого лікаря йти, це неправильно, так не може бути. Хтось так не може все існувати. Одно має бути людина, яка так від народження до і все життя вона веде оцю людину, вона знає всю її історію хвороби. І перше, друге, сімейний лікар, от, що стосується ревматолога-кардіолога, знаючи вашу проблему, якщо ви стаєте, маєте угоду з сімейним лікарем, то вам навіть нагадувати йому не треба буде. Він сам буде пам'ятати і в електронній системі він буде знати, що вам там раз на 3 місяці треба вам видати талончик для, електронний для того, щоб ви пішли до кардіолога чи ревматолога. Оце і будується, оцьому і реформа, що сімейний лікар, це в першу чергу, я б його навіть назвав більше менеджером, менеджер здоров'я. Людина, яка з дитячого віку по доросле життя веде людину. Вона знає всі його проблеми, вона знає його ризики. І вона не буде для того, щоб людина не переписала свою декларацію з іншим лікарем. Вона буде хвилюватись, вона буде опікуватись цією людиною, тільки щоб людина була здорова, щоб вона менше зверталась до фахівців вже вузького профілю. Так. І це тепер якраз трошки глибше копнемо, Михайло. А тепер копнемо трошки глибше. На сімейного лікаря одного скільки пацієнтів припадає? За нормативом держави до 2000. От. А от тепер уявіть, скільки треба на рік, або на місяць, або на 2 часу? Це, ну, знаєте, уявімо, це, да? Це не етичне. Не етичне. Я вам скажу. Ну, по-перше, навіть за любою теорією не буде одночасно 2000 людей не захворіють. Ну, одночасно, але є страхова медицина і є статистика страхової медицини. Добре, добре. Ну, коли страхова медицина розраховує, не в Україні, на жаль, в інших країнах, коли розраховується тариф, скільки коштує страховка, то якраз є такий фахівець, за фахом він називається актуарій. Це якраз та людина, яка поєднає статистичні дані і вирахує, скільки раз на рік людина може захворіти, скільки це лікування буде коштувати. Так само, якщо пораховано, що це 2000 людей, ну, повірте, це не з потолка беруться. Дивіться, я можу одночасно робити фактично 5 справ. Це слухати колег, слухати вас, так, записувати головні тези, дивитися новини лікар в телефон. Не може. Ну, так, а 2000.
Невже ж? Невже ж я можу уявити, що сімейний лікар, як ви сказали, веде людину, ну надно там 10, 20, 2 тисячі. Невже ж один сімейний лікар може осягнути такий масив інформації про людей? По-перше, в нас ми живемо в 21-му сторіччі, і в нас є комп'ютер сімейного лікаря. Так. І оцей масив інформації, він не в лікаря в голові, він в комп'ютері. І коли людина звернулась до лікаря, то він, натиснувши 2-3 кнопки, він бачить цей весь хід, історію. Так. А до того ще він і знає цю людину. І це дуже важливо, і це нормально. Ми ж не в 19-му сторіччі, ми в 21-му сторіччі. В нас є комп'ютери сьогодні. У нас сьогодні діти, вибачте, сьогодні дитина в 5-6 років, вона навіть краще за мене вже в цьому гаджеті розбирається. І це нормально. Ми, це так. Світ змінився. І лікар, дільничий лікар тоді, і сімейний лікар сьогодні – це дві різні людини. Вони навіть за фахом різні, бо сьогодні є окремий фах сімейний лікар. Хорошо, ви сказали, в нас є комп'ютери. В нас то є комп'ютери, а по селах? Це буде наступна тема зараз. Більше, ніж в Києві. Да, ви що? Серйозно? Купили. Я попросив би зараз людей, нас точно в селах дивляться, от люди вже поважного віку. От у вас є комп'ютер, там інтернет такий, щоб біг як аж летів, да? Щоб, от, наприклад, коли ми зараз будемо говорити про телемедицину, про що теж і актуально, і цікаво поспілкуватися, от ви як до цього ставитесь? І ще б від глядачів би цікаво б це було почути. А ми слухаємо наступного глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Києва. Я розумію всі проблеми цієї реформи, але тим не менше такий питання. Так. Навіть щоб пойти до гінекологу, треба записатися у сімейного врача. Да. Є ли в цьому смисл? Однозначно. Об'ясніть, будь ласка. Шановна, я до вас одне запитання, просто уточнення. Ви знаєте свого сімейного лікаря, так? Ви до нього можете потрапити. Скажіть, просто поясніть, це жодним чином, я не якусь логіку провожу. Вам це важко, вам це складно, чи вам це зручно? От як вам воно просто? От скажіть. Ні, це не дуже неудобно. Невдобно. А я чому? Я вам скажу чесно. По часу якось, чи далеко, чи... Ні, тому що нужно записатися к сімейному врачу. Так. Это недели дві. Потом нужно прийти к нему. Так. Значит, прийти к нему. Он запишет еще через дві недели. Ага, так. Ви розумієте, сколько времени проходит? Добре, ми зрозуміли, шановна, дякуємо дуже. Михайло, просто є і такі випадки. Це не випадок, це, ми звикли так, що ми захотіли, пішли до гінеколога. У мене питання, якщо людина за фахом не лікар, не гінеколог, от вона на 100% впевнена, якщо це не профілактичний осмотр, якщо це якась проблема, от може людина, не маючи медичного багажу за спиною, медичної освіти, вона може, а може це до уролога треба йти, а може це інфекція іншого характеру, це не гінекологічна проблема. А може віддає кудись, може якась хвороба, там, чи десь якась вибачте, проблема. Це може бути нейрохірургія. Логічно. А може... О, тут тому... єдине що, щоб цей сімейний лікар дав правильний, як кажуть, дивіться, спрямував правильно, бо тут від Києва, нього багато все залежить. По місту Києва, якщо це так сказано для, як кажуть, для красного словця. Ну, красного, чи... не красного, але людина, але... можливо, стикнулася, ну, очевидно, з цим. Я випадки в місті Києві, і на дозу, і по статистиці дозу Департаменту охорони здоров'я міста Києва, я не бачив такої статистики, щоб... потрапити до сімейного лікаря треба було чекати 2 тижні. Ну, не бачив я такого. Може, є якісь окремі випадки? Так, да, сьогодні є епідемія. Шановні, давайте так. Наступного разу ми зробимо з вами, вірніше, наступного, так. Не наступного, можете зараз ще раз зателефонувати. Ви скажіть тоді, що це за сімейний лікар? Що це за район? В якому районі, так. Де ви там 2 тижні чекали? І куди він вас там мурижив 2 тижні спрямовував? Просто при всій, я не знаю, в мене мега повага до лікарів, але країна і столиця, все ж таки, погодьте зі мною, має знати своїх героїв. Да. Тому, якщо у вас є це, не, не так просто ви там, знаєте, сказали, аби розпалити дискусію, за що теж вам подяка. Якщо це дійсно була ситуація, будь ласка, конкретні дати, цифри, прізвища, райони, і тоді ми будемо намагатися щось, звичайно, з цим робити. Бо просто поговорити, ви ж розумієте, треба реагувати. А наша програма, в основному, головною метою оце реакцію і має. Так от тепер до сел. Так. І до інтернету. Ну, я хочу в це свято вірити, але щось в мене сомнення, однака, знаєте, як в популярному фільмі. Дивіться,
Я вважаю, що якщо той закон, який був прийнятий Верховною Радою, так, це президентський закон, ну, про сільську медицину. Якщо він буде виконаний, а я був в робочій групі... А ви так наголосили, це президентський закон, да, це ми зараз маємо... Дивіться, в нас... Ні-ні-ні. Кланятися, скажу, да, що це ви знаєте, що президентські закони, вони виконуються ну, більш не так повільно, як звичайні закони. Ну, ухвалюється він не так повільно, як звичайний, да, а виконується, це вже така справа. Бо це особистий, знаєте, контроль президента. Ну, давайте, добре, да, вам зараз більше. Зараз не до прізвища. Давайте, так, добре, ну, да, давайте. Тут справа не хто президента. Справа в тому, що це був президентський закон по сільській медицині. Туди виділені дуже великі кошти. Так. Я знаю, що міністерство... До речі, цим займається не Міністерство охорони здоров'я, а Міністерство інфраструктури. Угу. Саме впровадженням цього закону, так, сільської, так, медицини займається пан Зубко, ну, як віце-прем'єр-міністр. І пан Омелян, як міністр, так, профільний. Парцкаладзе. Зрозуміло. Так, зрозуміло. І я вам скажу, ту концепцію, яку вони виробили, так, і то, як вони роблять, я вірю, що за рік медицина, яка буде зроблена за цим законом в селі, вона 100% буде набагато краща, ніж та, яка була ну, до сьогоднішнього дня. Хочеться все вірити. Я вам скажу, я в грудні був в Китаї на дуже великому форумі, де були присутні з усього світу госпіталя. Угу. І ви знаєте, що я почув? Ми кажемо, що це ми повертаємось до середньовіччя, що в селах буде там сімейний лікар, щось там телемедицина. І, чесно, я десь там в глибині душі я теж так думав. Угу. Чесно. Угу. Але коли я в Китаї, і я там був не один з Києва, там дуже багато людей було з України, і з Києва так само, так, вони не дадуть мені збрехати. Так ось там виступав CEO найбільшого госпіталю в Масачусетсі. Угу. Це в Сполучених Штатах. Ну, казали, в Сполучених Штатах ні у кого ж нема претензій до медицини. Да, не чується, принаймні. Так, порівняно з нами. Да, ну, звичайно. Да. Що ж тут порівняно з нами, там медицина на три голови вище. Так ось, що доповідь цієї людини була присвячена тим, що вони вважають, що сьогодні треба більше приділяти уваги не до кількості лікарів, а до можливості надати частину послуг і не меншу частину послуг через телемедицину. Щоб, тобто, лікарів кількість не збільшується, а можливості надання послуг зменшується. Розширюється. Нам зменшувати не треба, бо в нас не вистачає лікарів. А. І сьогодні можливість телемедицини, а особливо для... А не вистачає, знаєте, не вистачає всі у Польщі вже, да? Я не знаю, де. Ви знаєте, Польща – це теж такі казочки. Я вам потім розкажу Очевидно, там сплачують більше, ніж нас. Ви знаєте, сплачують, але не платять. Там, щоб там сплатили, треба довести, що ти лікар, який підходить для Польщі. Тобто ви натякаєте на те, що якщо і тут довести, що ти лікар, який підходить для людей, то і тут можна непогано. Ви бачили дослідження, яке робили зараз по чорним грошам, які є в вітчизняній медицині? Да? Бачили? То давайте, якщо ти гарний лікар, то тобі і тут непогано. І ваші коментарі з цього приводу читав, да. Я бачив, там такі просто завал. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий день. Меня зовут Олег Васильевич, я с Печерска. Прошу, пан Олеже. Значит, вот вопрос. Пан Олеже, вы не хвилюйтесь, все нормально. Так. Он будет с полгода. Что мне делать, когда мне каждые два месяца нужно делать биохимию крови, щитовидки, гормоны? А семейного врача нету талонов. Хвилинку. В якому відділенні ви знаходитесь, це не так, бо держава сьогодні сплачує гарантовано. Все, що ви сказали, це все сплачується гарантовано державою, Національною службою здоров'я. Це вже якась там хімія на місцях. На місцях не може не вистачати талонів, бо за кожний аналіз, який ви зараз сказали, держава перераховує за викривлений аналіз гроші без обмежень. Тому я думаю, що тут вже якась на місцях проблема, тому дуже важливо, може зателефонуйте до редакторів, залиште адресу цієї установи. Ні, ми зараз зрозуміємо, як працює в нас телемедицина. Шановні друзі, в нас ж на Фейсбук, це такого соціальна мережа, може, найпопулярніша, є наша сторінка, телеканал Київ. Будь ласка, от зараз ми якраз і перевіримо на практиці. Будь ласка, напишіть туди всі ці конкретні речі. Де це
це, що це, як кого звуть, і ми обов'язково, повірте мені, відреагуємо. Так, тепер Михайло Борисович, немає талону, я передам це пані Гінзбург, це голова департаменту охорони здоров'я міста Києва. Для неї це теж буде дуже цікаво. Шановний, це не жарт, це не стьоб. Будь ласка, якщо у вас навіть немає можливості, напишіть туди. Ну попросіть когось, в кого є така можливість, і ми обов'язково відреагуємо. Щойно ви чули, радник київського міського голови долучиться, скажімо так, до цього питання. А тепер, Михайло Борисович, у нас 4 хвилини до закінчення. От ми про Америку згадали, вірніше ви, да? Так. Да, скарг я не чув. Принаймні, ніде не писали, що там хтось масово ходить і скаржиться на рівень медичного обслуговування. Скажіть, будь ласка. Скаржаться всі у всіх країнах. Ну, давайте так. Десь менше, десь більше. Вже точніше. Так, ви праві. Виправили мене, правильно абсолютно зробили. Чи є підстави під тезами, що пані Супрун, яка була надіслана сюди тими, хто наші союзники, а може і не союзники, в різних питаннях. Так, так. Вона займається тут геноцидом української нації. Ви знаєте, ну, перше, слово «надіслано» – це так само, як з активистами. Де доказ, що хтось ким надісланий? Наскільки я знаю, пані Супрун була запрошена адміністрацією президента України, урядом України до праці. Вона найнята офіційно на роботу. Що мається на увазі «надіслано»? Дайте документи. Якщо надіслали, то це злочин. Ну, хто може втручатись в справи України? Україна – це окрема чому держава. Чому людину не зроблять міністром? Бо ви абсолютно правильно сказали. ВО – це ВО. Це не так. Член уряду. І, очевидно, певні ж обмежені там... А це там, в мене таке ж саме питання. Функціонал якийсь там, я не знаю. До прем'єра, чому досі людина, особисто пані Супрун чи хтось інший, чому у Верховну Раду до зали не виноситься на голосування? І зняли би всі питання, надіслали, не надіслали, геноцид, не геноцид. Є Верховна Рада, є закон України, є 226 голосів, це міністр і відповідальність міністра. Нема 226 голосів, шановний пане прем'єр, давайте наступну кандидатуру. Це не піар, це не реклама. Як ви утримуєте ваших лікарів задля того, щоб вони не їхали до Польщі, знаєте, а потім до Німеччини, а потім ще й до Британії? Зараз вже третя країна з'явилася. Ну тут, правда, з Брекситом там в неї проблема, але тим не менше там платять у фунтах стерлінгів, так? Ви ще забули, і, очевидно, Чехію, Словакію. Да. Оце ж я так, спектр взяв країн. Так. По-перше, дуже важко утримую. От я вам чесно скажу, я не можу сказати, що я там якийсь не такий, знаєте, як чарівник. Дуже важко утримати. Які ваші люди, ну, колеги, да, які знають, доволі називають таким залізним, да, принциповим. Тобто ви контактна так, людина, але дивіться, ви дуже принципово в рішенні. Я не можу сьогодні так сплатити ту зарплату, яку пропонують сьогодні в Польщі. Так. Але є інший бік цієї медалі. В Польщі ви не можете працювати, якщо ви лікар, ви в Польщі дуже важко вам буде влаштуватись лікарем. Вас, скоріш за все, візьмуть медичною сестрою. А якщо ви медична сестра, то вас, скоріш за все, візьмуть санітаркою. І це тут, і ви знаєте, в нас дуже багато, коли тільки почалось з Польщею, це від нас поїхало тоді десь 10% персоналу. Це дуже, це катастрофа була. Михайло Борисович, у нас півтори хвилинки. 8% я б з вами спілкувався, я б три доби, повірте. Але 8% повернулось. Якби, не знаю, ну я спробую. Так. Якби ви були міністром охорони здоров'я, ваша перша ініціатива на уряді? Перепис населення. От вам і дійшли. А чому не роблять? Це до уряду питання, не до мене. Але я політика вважаю, що не можу. Політика? Не знаю. Ну, як думаєте? Я не прем'єр-міністр. Так, да, зрозуміло. На щастя, я не прем'єр-міністр. Тобто, на щастя, да? Да. Ну, тобто ви туди не рветесь, воно видно, так? Да. Але я вам скажу, що коротко як можна рахувати реформу, так, коли ми не знаємо, на яке населення її треба розрахувати. Крапка. Отож, крапка. Михайло Борисович, я щиро дякую вам за те, що ви в нас були. Приходьте, не забувайте. Щиро дякую нашим глядачам за дзвіночки. Ми ж продовжуємо. У нас ще будуть і депутати, і політтехнологи, і релігієзнавці. Все ще тільки накручує, так би мовити, набирає своїх обертів. Я лише нагадаю, Михайло Радуцький, радник Київського міського голови, був нашим гостем. Дочекайтесь.